У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про бібліотеки. Саме 30 вересня – Всеукраїнський день бібліотек. Це свято усіх причетних до книги. Як змінилася роль бібліотек у сучасному світі і як війна внесла свої корективи в роботу бібліотечних закладів. Про все почуєте за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні понеділок, 30 вересня, 950 днів нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І кожен з цих днів доводить: разом можемо більше. Ці слова якнайкраще ілюструють спроможність українського суспільства. У лютому-березні 2022 року у Миколаєві організували не один десяток волонтерських осередків, які допомагали і військовим, і цивільним. Активно до волонтерства долучилися і працівники Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. І це тільки один з напрямків роботи закладу. Як бібліотеки стають важливими багатофункціональними центрами, де читачі можуть отримати і пораду, і допомогу? Про це говоримо з директоркою Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інгою Хоржевською. Вона з нами на зв'язку. Вітаємо. То як бібліотекарі відповідають на виклики сучасності? Які пріоритети в роботі сьогодні? В першу чергу, це безумовно, нам треба було, ми це робили і робимо, переглянути наш фонд і позбавитися тієї літератури, яка сьогодні глорифікує сусідню країну, збройні сили сусідньої країни і взагалі розповідає про її велич, так звану. Це суттєва робота, тому що, ви розумієте, ми маємо центральну бібліотеку, маємо близько 20 філій. Важливо ще і безпека в усіх її розуміннях. Ну, тобто психологічна безпека, емоційна безпека і все таке інше. В наших бібліотеках відбуваються сьогодні життєво важливі тренінги, які проводять спеціалісти з поводження з вибухонебезпечними предметами, з мінна безпека, надання першої домедичної допомоги. Це ті навички, якими сьогодні має володіти кожен українець. Це наша точка зору, тому ми так про це говоримо. Ми звертаємо особливу увагу на дітей-підлітків, які спочатку через карантин, а потім через повномасштабне вторгнення опинилися в такій ситуації, вони не мають офлайн-спілкування. Діти не спілкуються між собою, втрачені важливі комунікаційні навики, втрачені навики соціалізації. І ми це бачимо. Ми нещодавно реалізовували один проєкт в одній з наших філій у віддаленому мікрорайоні міста, і ми зрозуміли, що діти не вміють працювати в команді, діти не розуміють звичайних простих речей, які розуміли ми, які розуміють сьогодні молоді люди, але діти і підлітки сьогодні вже не розуміють. Ну це наслідки дистанційного навчання, зрозуміло, так? Так. Ми сьогодні намагаємося зробити скрізь для них таку територію, щоб їм було комфортно, щоб вони мали живе спілкування. Це дуже важливо. Одна із надзвичайно важливих складових – це наша робота на ниві створення в Миколаєві україномовного середовища. Ми сьогодні маємо чимало розмовних клубів, і в цих розмовних клубах не відбувається навчання, таке, знаєте, в класичному розумінні цього слова, вивчення української мови. А в цих клубах ми допомагаємо людям просто спілкуватися. Але паралельно з тим, і розмовні клуби, вони про Україну, вони про нашу культуру, вони про наше мистецтво, про наших героїв. Героїв минувшини і, безумовно, героїв сьогоднішнього дня. Ну, ці розмовні клуби, вони глибше відкривають, якби, слухачам не тільки знання про мову, а й взагалі відкривають її, що таке Україна. Так, я ж про це і кажу. То вони не тільки про мову, вони про Україну. Ми дивимося українське кіно, ми приєдналися нещодавно до Всеукраїнського фестивалю українського кіно. Ми відкриваємо виставки митців, які про сьогоднішній день, про нашу сьогоднішню історію. Наприклад, от до середини серпня, до середини вересня була виставка Ольги Артим «Козацька Атлантида», яка була присвячена трагічним подіям на Каховській ГЕС.
Сьогодні ми готуємося показати ще деякі роботи наших миколаївських митців, які відомі не тільки в нашому місті, а й далеко за його межами. В бібліотеці триває активна співпраця з творчим об'єднанням «Арт Покуса». І ми відкриваємо також нові імена майстрів народної творчості, аматорів. Це також класно. Знаєте, я вже колись розповідала, коли ми почали таку роботу на глядача і стали запрошувати до своїх бібліотек людей і на публічні заходи, а це було наприкінці літа, на початку вересня 22-го року. До цього часу бібліотеки вже працювали, видавали книги, розповідали про них, з фондами працювали, а от публічні такі заходи ми відкрили одним із перших місті. І приходили люди, і нам було настільки складно, тяжко, ви пам'ятаєте, вересень, кінець літа, початок осені 22-го року миколаївці активно бомбардували. Так, звичайно, бо часи були непрості, так, ми так, постійно да. були під обстрілами. І тим не менш, ми ризикнули, ми почали це робити. І ви знаєте, був такий стан, коли ми про щось розповідаємо, ми представляємо виставку, ми говоримо про, що у нас була однією з перших виставок жінки і військовослужбовців. І ми плачемо, і наші відвідувачі плачуть. І ось така рефлексія була, така реакція на те, що ми робимо в часи. А через деякий час я сказала, все, ми маємо робити так, щоб людям тут було класно, щоб вони відпочивали, душею, серцем відпочивали. Тому ми припиняємо плакати, ми робимо все для того, щоб люди посміхалися. Тобто можна сказати, сьогодні... що на сьогодні бібліотека – це такий осередок інформаційного, культурного життя, так, де реалізуються різні проєкти, така платформа для різного роду зустрічей. Безумовно. Бібліотека сьогодні, так, у нас майже все будується навколо книги, але книга – це не єдине, що сьогодні є в бібліотеці. Ви знаєте, в принципі, бібліотека, сучасна бібліотека – це новий концепт культурного закладу має бути. Ми щойно з колегою приїхали, ми брали участь у Львівському бібліотечному форумі, і ми бачили бібліотеки вже з сьогоднішнього дня, які вони. І вони різні, і вони класні, і в них люди знаходять багато чого. Вони здобувають якусь нову освіту, не таку, за яку вони отримують там сертифікат або диплом, ні. Але вони забувають ті навички, які допомагають їм сьогодні триматися, які допомагають їм сьогодні знаходити розраду, які допомагають сьогодні людям виживати в прямому смислі слова. Сьогоднішня бібліотека – це хаб цифрової освіти. Ми приєдналися до цього. І в наших бібліотеках тренери розповідають людям різного віку, але здебільшого людям похилого віку, як впоратися зі смартфоном, як зі свого комп'ютера або з телефону можна платити комунальні послуги, які є можливості у дії і все таке інше. Це теж бібліотека сьогодні. Це також те, що ми робимо, пропонуємо. Ми спокійно стали у свій вільний час до волонтерської діяльності. Наші дівчата роблять окопні свічки, ми збираємо поліетиленові свічки від пляшок. І кожен із нас сьогодні – це частина того суспільства, яке йде сформувалася сьогодні в Україні і в нашому місті, зокрема. Це багато людей зі статусом ВПО. Це люди, які повертаються, і розуміємо, якщо людина сьогодні повернулася з війни, або поранений військовослужбовець, або інвалід. Це люди, які втратили своїх рідних на війні. Які потребують підтримки. І вони потребують підтримки. Вони не тільки потребують підтримки. Це ситуація, коли ми маємо знати, як з ними спілкуватися. Це теж важливе питання, так, навчитись комунікувати з ними. І ми це робимо. Ми за допомогою професійних психологів, психотерапевтів, ми здобуваємо, саме бібліотекарі, ми здобуваємо ці навички. Нам теж потрібен цей професійний ріст, це зростання. Саме для того, щоб відповідати всім запитам і викликам сьогоднішнього дня. Тому є групи бібліотечних працівників, які сьогодні навчаються, вчаться говорити з тими, хто дуже поранений війною. Ми більше, ніж заклад, якому зберігаються, видаються. А як співпрацюєте? Це... Так, співпрацюєте з іншими, наприклад, містами? Так, співпрацюємо. Ну, наприклад, ось цими днями ми будемо підбивати підсумки літературного конкурсу, який оголошувала наша бібліотека «Посестра» з Харкова.
І Миколаїв також приєднався, було кілька учасників літературного конкурсу, надсилали свої роботи, ось цими днями відбуваються підсумки і відбудеться нагородження. Але ми пишаємося тим, що приєдналися, пишаємося тим, що склалася дружба з цієї бібліотеки з Салківки у Харкові. Також цей район усіх на слуху. Ви знаєте, що таке Салтівка сьогодні у Харкові? Район, який надзвичайно потерпає від війни сьогодні. У нас там є бібліотека «Посестра». І дійсно, це комунікація, це не тільки привітання зі святами. Ось я вам щойно сказала про наш спільний проєкт, який вже завершується. Це бібліотеки Херсона, з якими ми дружимо. Бібліотеки Херсона брали участь у нашому фестивалі настільних ігор «Миколаївська фішка». Вони привезли свої авторські розробки, це було 3 ігри. І ви знаєте, я була здивована і раділа з того, що біля столу, де грали херсонці, постійно були люди. Їм було цікаво. А це їх особиста розробка Херсонської бібліотеки. І вони особисто з миколаївцями грали. Ну, це було просто круто. У нас є бібліотека «Посестра» у Луцьку. У нас була така відеоконференція. І теж ми обмінялися намірами, які ми безумовно будемо реалізовувати і надалі. У Львові так, ми минулого року взяли участь у Львовському бібліотечному форумі. Цього року це надзвичайно цікавий досвід. Ми познайомилися з роботою львівських бібліотек і обласних для дітей, для юнацтва, і з роботою муніципальної львівської бібліотеки. Ми спілкувалися з нашими колегами з різних регіонів України. Їм був цікавий наш досвід розбудови мережі розмовних клубів. Особливо тим бібліотекам, які працюють на півдні, на сході країни. Бібліотекам із інших регіонів цікавий інший наш досвід. Але це живе спілкування, воно завжди збагачує. Тому ми повернулися дуже надихнені, сповнені ідей. І думаю, що ми їх будемо якимось чином адаптувати до наших сьогоднішніх реалій. І нові проєкти, вони не зберяться. Ми відкриваємо вже 5-й пам'ятний знак в нашому літературному сквері біля Центральної міської бібліотеки. Я вам нагадаю, це 9 іменних дерев, висаджених на честь миколаївських літераторів, краєзнавців. Ми почали цю роботу ще напередодні повномасштабного вторгнення і планували, що навесні 22-го року з'явиться перший пам'ятний знак. Але так склалося, що в тій ситуації ми були не готові до таких дій. Втім, у вересні 22-го року перший знак ми встановили і відкрили. У 23-му році це був знак, встановлений відкритий на честь Дмитра Дмитровича Кременя. Це був рік Кременя на Миколаївщині. І ми встановили цей знак. А вже в цьому році, буквально протягом півтори місяці, ми встановили ще 3 пам'ятних знаки. Ми пишаємося цим. Ми раді, що нам вдається з допомогою і частних інвесторів, і міського бюджету реалізовувати цей проєкт і розповідати місту тих славних людей, які писали його історію. Ну, фінансування – це таке складне питання, так? Тому що ми знаємо, так, що бюджет втратив багато надходжень і дуже складно, так скажемо, виходити із того, що маємо. Як все-таки вдається хоча б поповнювати книжкові фонди новими книгами сучасної української літератури? Ну, знаєте, також різні шляхи. Наприклад, минулого року ми навіть із бюджету ще отримали гроші на це і на 200 тисяч закупили книжок. Але у нас чимало друзів, які нам допомагають. Це і ДАП «Укрполіграфія». Нам багато представник цієї організації Андрій Кротов привозив книжок, щоб його поповнив наші фонди. Буквально цими днями нам подарував ще такий великий пакунок із книжками друг бібліотеки Артем Кривцов, який очолює ГО, що працює з молоддю і член молодіжної ради при Миколаївському міському голові. Він час від часу робить нам класні дарунки і настільні ігри, а ось цього року, напередодні Дня бібліотекаря, це нові книжки. Одна з них лежить передо мною, і це теж унікальна книга. Важливо, щоб миколаївці знали про це. Вона має назву «Альманах 2022». Вийшла вона в цьому році, але це книга, яка розповідає
про переможців конкурсу воєнної поезії пам'яті Гліба Бабіча і конкурс воєнної короткої прози від видавництва «Білка». Ця книга, тут зібрані роботи переможців цього першого конкурсу воєнної поезії пам'яті нашого земляка. І ви знаєте, я вже кілька сторінок перегорнула, тут є такі пронизливі твори, що їх треба читати на самоті, дуже серйозно, бо це також твори, які, кажу, розповідають нам про нашу сьогоднішню історію. Історію наших останніх двох вже з половиною майже років. У миколаївців інтерес до книги не спав із війною? Ні. Звісно, є люди, є наші читачі, які поїхали, наші користувачі. Але є і ті, хто приходить сюди. Нещодавно в бібліотеці був такий пронизливий випадок, коли наша дівчина у секторі реєстрації заповнювала читацький квиток учасник бойових дій. Цей військовий розповідає, що він був у полоні, де він перебував. У них була невеличка бібліотека, але книги були пошкоджені. Десь не вистачало сторінок, десь обгорілі були сторінки. Коли він повернувся додому з полону, він прийшов до бібліотеки дочитати ті книги, які не зміг дочитати там. Дорожимо кожною людиною, кожним із тих, хто в такі часи просто приходить до нас. У нас були сестричка старша і двоє хлопців, вони трохи менше були. Вони з Херсонської області. Вони приходили і по півдня навіть більше проводили в бібліотеці. Дівчинка гортала якісь журнали, дала книжки відповідно до свого віку. Хлопці грали, теж щось читали, щось гортали. Вони майже щодня приходили. І просто були тут, їм було комфортно. І ви знаєте, тільки заради таких трьох дітей, я вважаю, що ми маємо працювати. Мені сьогодні хочеться привітати всіх, хто не полишає цієї роботи, хто залишає її вірним. Директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інга Хоржевська телефоном долучалася до нашого етеру. Дякуємо за цікаву розмову і вітаємо усіх працівників бібліотек з професійним святом. Книжки мають величезний вплив на розум і серце людини. Недаремно російські окупанти знищують всі українські книжки на захоплених територіях, а це свідчить про їхній страх. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.